Ну, тепер до подій в Криму. Головна автомобільна траса півострова стала синьо-жовтою. Активісти пофарбували її напередодні виборів у так звану Держраду. Голосування заплановано на цю неділю. Кримці обиратимуть депутатів 14 партій, серед них жодної опозиційної Кремлю. А вже сьогодні самопроголошений прем'єр Сергій Аксьонов сказав, що переможе Єдина Росія. Від путінської партії він балотується разом зі спікером Володимиром Константиновим. Інтернет-видання «Главком» зауважує, що медіа партії не рекламують, адже за російськими законами рекламу можна розміщувати лише в зареєстрованих у Росії виданнях, а таких в Криму практично немає. Тож вся агітація на стовпах і білбордах. Більше про це ми поговоримо з гостем студії, головою Меджлісу кримсько-татарського народу Рифатом Чубаровим, який вже в нашій студії. Добрий вечір, пане Добрий Рифате. Вечір. Дякую, що прийшли. Ваше ставлення до цих виборів і чи буде хтось представляти кримських татарів і чи взагалі вони будуть брати участь в цих виборах? Ще 12 червня цього року ми, проаналізувавши всю ту ситуацію, яка складається в анексованому Криму, ми прийняли рішення, яким закликали всіх виборців, і не тільки кримсь-татар, але всіх виборців, бойкотувати ці вибори, оскільки їх результати вони не принесуть Криму ані спокій, ані міру. Оскільки в тих умовах, в яких сьогодні перебуває Крим, тобто в російських умовах, не буває вільних виборів. Там заздалегідь це відомо. Там розставляються просто кандидатури, а партіям заздалегідь визначається місце, а потім люди, які приходять і думають, що вони їх обирають, вони, ці люди просто освячують от те, що їм заздалегідь було вже все показано. Пане Рифате, дивіться, от Мустафа Джемілєв сказав, що виборців залякують, так як і ви говорите, що навіть там погрожують кримінальними справами, і, можливо, хтось от буде боятися і прийде і проголосує. Я б цю ситуацію, пов'язану з поведінкою людей саме на виборах, розглядав би взаємозв'язку взагалі з ситуацією в Криму. В кримському суспільстві сьогодні панує страх. Страх серед всіх верств населення, майже серед тих, які бігали з триколорами по майданах кримських і бажали, щоб російська влада туди прийшла і встановила, як кажуть, свою там свій контроль. З різних причин. Хтось вже розуміє про те, що, можливо, хтось з сусідів написав до влади сучасної, яка контролює ситуацію в Криму, про те, що от той конкретна людина, вона себе поводила якимсь чином, що... Тобто люди, ті, які були громадсько активними людьми, вони сьогодні теж очікують тих чи інших репресій. Майже кожного дня вламуються в релігійні заклади, мечеті. Ну, всі ваші телеглядачі знають, буквально днями пану Лізу Богуцьку, до того Лізу Богуцьку, яку, так, і вона була вимушена бігти з Криму. До того в Нижньогірському районі в 8 родинах мусульман провели в брутальному в такому форматі обшуки. А журналісти викликають на так називаємо співбесіди, редакторів попереджують, прокурори не встигають писати письмове попередження про так звану екстремістську діяльність. Оце все привело до того, що люди будуть себе вести так, щоб не накликати підозру з точки зору от влади до себе. І на виборах теж. Частина людей піде голосувати проти свого бажання, аби не накликати біду. Давайте подивимося це в сюжеті. Які зараз настрої панують на півострові напередодні виборів, і потім повернемось до розмови. Кримські татари, щоб уникнути провокацій, йдуть з площі перед парламентом. Наступного дня над будівлями вже висять російські прапори. Місцеве керівництво починає готуватись до референдуму, а 16 березня кримці голосують. Ми тільки в Росії. Ну, ми надіємося, ми хочемо стабільності. Кримські татари референдум ігнорують. Світова спільнота його не визнає. Але Росію це не зупиняє. Вже 18 березня Крим та Севастополь приймають до складу Російської Федерації. На урочистостях Володимир Путін обіцяє особливий статус для кримських татар. Кримські татари повернулись на свою землю. Считаю, что должны быть приняты все необходимые политические, законодательные решения, которые завершат процесс реабилитации крымско-татарского народа. Мы с уважением относимся к представителям всех национальностей, проживающих в Крыму. Это их общий дом, их малая родина.
И будет правильно, если в Крыму, я знаю, что крымчане это поддерживают, будет три равноправных государственных языка – русский, украинский и крымско-татарский. А 3 травня на півострів не пускают лидера крымско-татарского народа Мустафу Джемілєва. Далі нев'язним стає голова меджлісу Рефат Чубаров. Для нього півострів закрили щонайменше на 5 років. Предупреждаю Чубарова Рефата Абдурахмановича, председателя меджліса кримсько-татарського народа, о недопустимості осуществления экстремистской деятельности. Требую незамедлительно прекратить экстремистскую деятельность. До Криму не тільки не впускають, звідти й не випускають. Поїхати з півострова стає вкрай важко. Крим постепенно превращається в тюрму розміром 26 тисяч квадратних кілометрів. У вересні влада береться за навчальні заклади. У Таврійському національному університеті закривають кафедру кримсько-татарської літератури. З перевіркою до Сімферопольського індустріально-педагогічного інституту, де 60% студентів – кримські татари, навідався Володимир Константинов. Півсотні студентів зустріли його гімном України. З наближенням виборів Державної ради, які оголосила окупаційна влада в Криму, почастішали масові обшуки. Об'єктами ретельної уваги російських правоохоронців стають кримські татари та громадяни України. В їхніх оселях шукають зброю, вибухівку та релігійну літературу. Представники меджлісу вважають, російська влада намагається їх залякати. Наталка Калінка, Перший національний. Ми вже от бачили і згадали цю історію, в тому числі і з вами. Ви зараз знаходитесь тут, і ви говорили про те, що більше 8 тисяч кримських татарів також залишили Крим. Де ці люди, коли вони зможуть повернутися, і ті, хто залишилися? Можливо, ви їм щось порадите, як ви їх підтримуєте, щоб їх убезпечити? Ми маємо таку загальну статистику, що близько там 17-20 тисяч людей з Криму з тих чи інших причин були вимушені виїхати, серед них 7-8 тисяч кримсь-татар. Я вчора перебував у Львові, бо там найбільша така кримська громада, як кримсько-татарська, так і, скажімо, російська. От і вчора до мене дуже багато підходили і кримсь-татари, і не кримські татари. І про що би ми там не говорили, без точки зору вирішення там тих питань і проблем, які вони там відчувають, але вони всі чекають на те, що і держава, і міжнародна спільнота, і ми знайдемо шляхи щодо повернення додому. Люди хочуть повернутися додому, але багато з них зараз не можуть цього зробити. Просто не можуть, бо для них є небезпека. Ви були на Ялтинській європейській стратегії. Там був пан Штефан Фюле, який сказав про те, що він пропонує провести міжнародну конференцію щодо ситуації з кримсько-татарським народом в Криму. Можливо, буде можливість, аби товари з Криму виходили на ринки Євросоюзу, якщо будуть узгоджені всі необхідні документи. Які ви для себе бачите шляхи і чи погоджуєтесь на такі, наприклад, заходи? Це було продовження тих наших дій, які ми здійснювали, починаючи з 2008 року. Як тільки Росія напала на Грузію, одразу Криму і особливо серед наших аналітиків в Меджлісі, ми подумали про те, що щось подібне може бути з нами. І тоді виникає питання, а хто буде гарантувати майбутнє кримським татарам, якщо буде такий напад на державу, що держава буде просто неспроможна захистити Крим. Ви не повірите, ми про це говорили у 2008 році, і ми тоді вийшли з ідеєю про проведення міжнародного форуму щодо відновлення прав кримсько-татарського народу та надання гарантій їх розвідки в Україні. І ми за ці роки змогли переконати в цьому всі міжнародні структури, включаючи Європейський Союз, Раду Європи. Ми не переконали лише власний уряд. Власний уряд Януковича, бо вони виступали проти, вони не хотіли, щоб міжнародна спільнота допомагала Україні в облаштуванні і відновленні прав кримських татар, які повертаються на свою землю. Пан Фюле сьогодні сказав про те, що і в цій ситуації, коли ми вирішуємо взагалі питання глобальне, пов'язане з взаємовідносинами між Росією і Західним світом, і коли Україна стала відповідним таким, Україну намагаються зробити інструментом, Росія намагається зробити для вирішення своїх там інтересів, планів, пан Фюле сказав про те, що всі ці питання треба вирішувати разом, і кримсько-татарська
проблема, проблема безпеки цих людей, вона має залишатися в центрі. І для того він ще раз озвучує питання щодо проведення міжнародної такої це форуму. Це можливо? Це дуже важливо, оскільки, знаєте, ми ж от зараз все те, що здійснюється нашим урядом, нашим президентом, міжнародною спільнотою, ми говоримо про майбутнє тих чи інших територій, але дуже важливо говорити і про сучасні і майбутнє людей, які живуть на тих територіях. З нашої точки зору, дуже важливо говорити про майбутнє кримсько-татарського народу, оскільки окрім цієї землі в нього немає іншої батьківщини. І тому цей міжнародний форум, а ми сьогодні потім мали окремі переговори з паном Фюле, і пан Джемілєв мав такі переговори, і я. Ми говоримо про те, що це, можливо, буде в цьому році наприкінці жовтня або листопаді цього року. І це для того, щоб не просто актуалізувати кримсько-татарську проблему, а для того, щоб просто міжнародна спільнота ще раз сказала всім, в тому числі, хто сьогодні анексував Крим, Російській Федерації, про те, що кримські татари на увазі всього світові, і ніхто їх не дасть, скажімо, в образу, і ніхто не допустить, щоб над ними було нове насилля, не дай Боже, як таке, яке було в 20 столітті. Зрозуміло. Місце оговорювали? Ми говорили про те, що ще будемо думати. Звучить декілька місць, і, можливо, це буде одна з європейських столиць. Можливо, це буде Брюссель. І останнє запитання. Чи будуть кримські татари йти на вибори до Верховної Ради України? Чи будете ви представлені там? Ну, по-перше, я скажу про те, що завтра ввечері, після того, як тільки закриються ці двері дільничних комісій, ми будемо ще раз свідками такої, знаєте, клоунади, коли нам будуть доносити засоби масової інформації, але вони нам мають донести цю інформацію, як кримські очільники будуть говорити про найвисокі відсотки людей, які вийшли. Вони обов'язково будуть говорити, як багато кримських татар вийшли на вибори, оскільки це їх мета. Це буде схоже, як це було з референдумом, як вони тоді ці такі цифри озвучували, хоча цього не було. Що стосується наших виборів. Дійсно, я думаю, що завтра, післязавтра ми побачимо в списках деяких політичних партій окремі кандидатури кримсатар, і про це ми зараз говоримо. І ви можете бути. Ми побачимо завтра, післязавтра. Добре, тримайте інтригу. Дякую, спасибі вам. Глядачам нагадаю, що ми говорили з головою меджлісу кримсько-татарського народу Рифатом Чубаровим.